Я хочу ще повернутися до питання Мотросіч, маленька ремарка, про що ми говорили. Треба відділяти дві речі. Проблеми колектива, проблеми завантаження, це безумовно те, що робиться. Ми закуповуємо вертольоти за кордоном, хоча самі могли би мати вже давно свій український вертольот, якщо б була державна програма, і всі ці роки ми над цим працювали. Але головне ж питання не в тому. Головне питання, що ми взагалі можемо позбутися технології і серійного виробництва науково-мізкої продукції світового рівня. Кращі двигуни для гелікоптерів. Ну, Росія не може вже декілька років виконати свій план по прийняттю на озброєння гелікоптерів, тому що в них нема відповідної навіть серійного виробництва достатньої кількості двигунів, які виробляє Мотросіч. Далі, крилаті ракети. Це двигуни найкращі для крилатих ракет. А що, Україні не треба розробляти свою крилату ракету? А як ми збираємося захиститися один на один в цьому світі? Ми вже зрозуміли, що союзників без дуже альтруїстичних союзників і друзів в цьому світі нема. Кожна країна повинна дбати про себе. Але саме головне, а технології виробництва цієї продукції, це що, Мотросіч чи колективу власність? Це власність народу України. Яким чином було передано 49 років конструкторська документація від власності держави нас всіх цьому колективу на безоплатній основі?